Що вже почнемо. Тоді всім привіт. Радий вас вітати на черговому техмітапі від QArea. Це вже наш 6-й техмітап. І сьогодні вже другий техмітап, присвячений питанню копірайтингу. Тож, багато з вас вже нас знає, але для тих, хто перше з нами, я кілька слів розкажу, хто ми такі, хто ми QArea. Ми аутсорс-компанія з розробки програмного забезпечення повного циклу. Ми працюємо на ринку вже більше 20 років, на ринку аутсорсу. Наша сфера компетенції охоплює проєктування, розробку, забезпечення якості та обслуговування веб-проєктів, мобільних настільних проєктів для ряду великих компаній. Наші представництва є на Мальті, є в США, а в нас в Україні офіси розташовані в Харкові, в Києві, Вінниці, Львові та Черкасах. Що, власне, ці техмітапи? Що це таке? Головна мета від цих техмітапів для нас – це те, що ми хочемо поділитися корисною інформацією про технології, про інструменти, про тренди на ринку IT, чи, наприклад, як сьогодні поговоримо про етику та це, що нас турбує в роботі з штучним інтелектом. Крім того, ми хочемо шерити ці знання, і також ми хочемо розвивати ком'юніті, таке наше вже маленьке, лампове ком'юніті, QArea-івське. Великим бонусом буде, для нас буде теж, якщо ви підпишетесь на наші соцмережі, вам бот неодноразово, напевно, підкидував наші соцмережі, заходьте туди, підписуйтесь, там завжди цікава інформація. Сьогодні в нас техмітап, присвячений етиці та штучному інтелекту. Наша Саша підготувала, це навіть не можна сказати лекція, це, напевно, буде бачення, дискусія, обговорення стосовно теми етика та штучний інтелект, як працювати з роботами та залишатись людьми. Сьогодні працюємо в форматі, маємо виступ. Усі питання ви можете задавати Саші в чаті, якісь коментарі, репліки тощо. На всі питання ми можемо відповісти опісля виступу Саші. Окрім того, Саша запропонує вам також включатися по бажанню під час її виступу, долучатися, комунікувати, конектитися. Тому прошу Сашу до слова. Будь ласка. Дякую, Богдан. Так, Богдан правильно сказав. Це не зовсім лекція, звичайно, я розкажу те, що я знаю, те, що мене хвилює, і поділюся всією інформацією, яку зможу всунути в цей івент. Хто вже входив на мої івенти, знає, що я це роблю досить активно. Але так, мені дуже важливо послухати і вашу думку щодо цього приводу, тому що питання етики, питання будь-якої нової такої історії, як штучний інтелект, я буду часто казати АІ, бо я просто звикла так казати, просто щоб ми розуміли по терміну, то він викликає дуже багато питань, і в них немає конкретних відповідей. Тобто ми потім на сторінці в QArea викладемо певний список інститутів, research community та іншого, за якими можна слідкувати, тому що це просто величезна тема, яка досліджує і етику, і прикладну етику, і формальне використання штучного інтелекту, тому, звичайно, комплексна тема. І важливо, що ми її обговоримо, тому що зараз, як ніколи, ми ще можемо повпливати на те, як ця система буде працювати, як штучний інтелект буде змінювати наше життя і чи буде він достатньо для цього етичним. Я не хочу нікого лякати, але вже ми бачимо, який вплив штучний інтелект має на дуже багато сфер життя. Ми почали його активно використовувати. Значить, ви знаєте, да? Розумієте, якщо це блендер, ти нажав кнопку і все, але навіть там є перестороги, як що робити, що не робити. Це значно складніша система. Тож, поїхали. Сказала я, і нічого не нажимається. Правила зустрічі дуже коротко, будь ласка, питання в кінці зустрічі, тобто я буду відповідати в кінці, ви можете задавати по ходу, якщо щось буде там, дуже просто в тему сказати кількома словами, я на це відповім відразу, але краще відповім в кінці, тому що може бути така ситуація, що я знаю, що далі по слайдах є відповідь на ваше питання, щоб я не збивала логіку розповіді. І не збивалася сама, бо зрозумію, якщо, можливо, не вмикайте звук, бо щось у вас буде голосно, щось якось так, я теж збиваюся. Всі технічні питання, будь ласка, адресуйте Zoom QArea. Богдан, я вмію тільки натискати на цю кнопку вправо, щоб листати слайди.
На жаль, я іноді буду використовувати англіцизм, англійську термінологію, тому що я пишу англійською, вчусь англійською і працюю англійською, і деякі терміни не зовсім швидко можу перекладати, щоб я не зависала. Якщо щось я сказала і не зрозуміла, це моя провина, це не те, що ви чогось не знаєте. Будь ласка, напишіть, Саша, що це було. Я повторю. Сподіваюся, що такого буде мало, але це може бути. Почнемо з першого питання. Як ви думаєте, скільки рішень ви приймаєте на день? Чатік. Скільки рішень ви приймаєте на день? Давайте, хоч одне число напишіть мені хтось. Так, щось тут в скайпі вилазить в мене. 50, 180, 15. Угу. Дякую за участь. Трошки, розминаємось. Дивіться, є виделка просто дуже висока. Я не розумію, дзвінки в мене вказує скайп. Вибачте, оце було про технічні складності якраз. Я прошу ще раз вибачення. Зараз я це виключу. Богдан, будь ласка, напиши Насті, щоб цього не відбувалося. І ще раз, вибачте, це мої технічні проблеми. Так ось, кажуть, що до 35 тисяч рішень ми приймаємо в день, і, звичайно, майже всі, жодних з них ми не усвідомлюємо. Хтось каже, що ми приймаємо 7 рішень в день. Є така теорія, що є головних 7 рішень в день, які ми приймаємо, і вони вирішують наше подальше життя. Але здебільшого ми теж не знаємо, що це за 7 найголовніших рішень, що ми прийняли за день. Тому, чесно, не знаю, чим це нам допоможе. Але до 35 тисяч рішень людина може прийняти за день, і вони починаються з того, як нам довго чистити зуби, перейти зараз, перебігти на червоний чи почекати зеленого, відповісти так чи ні на пропозицію у роботі, допомогти людині чи відмовити. І нескінченна просто кількість рішень, яку ми приймаємо. І абсолютно, звичайно, неможливо зробити їх всі якісними. Це просто неможливо, бо ми їх не усвідомлюємо. Тому давайте ми поговоримо про рішення в контексті етики. Відразу з кейсу, бо часу мало, роботи багато. Можете читати з цього, але я розповім. У вас є друг, він в депресії, тобто в нього є депресивний стан, він характеризується такими штуками, як людина. Важко виходити в дому, важко щось робити, важко виконувати обіцяне. Ваші спільні друзі його запрошують щось так цікаве робити, чи допомогти, він обіцяє, чи він зливається. Щось це відбувається вже якийсь час, і він розповідає вам про те, що в нього депресія, йому дуже важко, але він просить вас нічого нікому не казати. Для нього це дуже важливо, він довірився вам, але, тобто він пояснює вам, чому сталася така ситуація, але просить вас нічого не казати. Спільні друзі на Андрія злі, і вони кажуть, ми просто витрачаємо час, ми просто не будемо більше дзвонити, ми себе почуваємо теж не дуже добре з приводу цього, що ми нав'язуємося постійно, він нас кидає, все. І у вас є дилема. Вам треба прийняти рішення. Тобто ви можете пояснити друзям ситуацію, сказати так, дивіться, є така штука, як депресивний стан, Андрій отак мені сказав, це для нього така проблема, і тоді люди стануть до нього емпатичнішими, вони будуть готові і раді йому якось допомогти, вони будуть приділяти йому більше уваги, і найголовніше, вони його не кинуть, тобто вони не перестануть з ним спілкуватися, навіть якщо він продовжить якийсь час отак себе поводити. Але в цьому випадку ви не стримуєте свого слова. А якщо вони перестануть з ним спілкуватися, то ви нічого не кажете, ви тримаєте своє слово, він вас попросив, ви це робите, але вони повністю перестають з ним спілкуватися. І теж, якщо хтось щось про це знає, ізоляція стає ще гіршою, ситуація погіршується, є вирогідність, що людині стане гірше. І взагалом доброго в тому, що друзі тебе кинули. І ви маєте прийняти рішення. Що ж робити? Яке ваше рішення? Що ви думаєте, тут потрібно зробити? Бо ми почнемо з вами говорити з загальних основ етики, і потім перейдемо до АІ. Так, проблема в тому, що я знов загубила час. Друге.
Тобто не говорити. Ола каже перша. От, мені дуже подобається, що відразу. Може кинути раптом, що тут таке питання, що якщо довго людина не виконує свої обіцянки, не виходить на зв'язок і цьому нема пояснення, то люди починають себе почувати, що це ти не потрібен цій людині. Насправді. Угу. Так, поки в нас 2 проти 1. Микола, а ви можете коротко написати, пояснити, чому так, чому перше? Дивіться, це історія, звичайно, про Андрія, як приймати це рішення. І ми його приймаємо на основі чогось. Тобто дитина, яка ще там тільки навчилася говорити, навчилася говорити, вона не може прийняти ці рішення. В неї недостатньо логічного і досвідного апарату для того, щоб приймати етичні чи неетичні рішення. Тому з дітьми там кажуть в цьому віці малому досить складно. Але не про це. У нас є тут дві людини, котрі відповіли. Микола нам каже, що є те, що треба зробити, а є те, що хочеться зробити. В тому випадку, я так розумію, що він каже, що треба людині допомогти, треба всім розказати, щоб вони від нього не пішли, хоча й хотілося би стримати слово, але треба допомагати людині. І Юля каже, що не треба нічого робити, і буде сподіватися на те, що друзі просто переживуть цей момент і залишаться з Андрієм будь-що. Насправді, коли ми приймаємо рішення, ми те, що ми зараз побачили, оці те, як ви підтверджуєте, про що ви думаєте, це, звичайно, якийсь певний досвід, якісь певні принципи та інше, що ви використовуєте в житті. Як ми приймаємо ці рішення? В нас є цінності, values, це щось гарне, щось правильне, щось, що нас, здається нам найкраще. Це може бути родина, це може бути рівність, це може бути законність, це може бути самореалізація, дуже багато чого. Тут, на жаль, не треба дуже важко це розділити, але про це треба сказати. Є неврози, які нам кажуть, будь хорошою людиною, будь людиною, яку всі люблять, чи не виділяйся, бо це небезпечно. Тобто поряд з нашими цінностями йдуть неврози, котрі треба від них відділяти. Це треба читати, зараз не розповім. Але є справедливість, родина, рівність, наші цінності, те, що ми вважаємо гарним, красивим і правильним. І, наприклад, ми цінуємо співчуття, тобто ми співчуваємо Андрію і хочемо, щоб йому було добре, і не хочемо, щоб від нього пішли інші друзі. І з іншого боку, ми цінуємо чесність, ми цінуємо обіцянку, ми цінуємо те, що люди про нас думають, що нам можна довіряти. І те цінність. Всі згодні з тим, що цінності може бути більше, ніж одна, правильно? Що робити? Як обирати? Нас починає між цими цінностями розтягувати. Оце і є питання морального вибору, етичного вибору. Що робити? Тоді ми переходимо на рівень принципів. Нам потрібно знати не просто, що нам здається гарним і красивим, а що є правильним в цій ситуації. Тобто це прийнятні шляхи отримання цінностей. Яким шляхом я можу отримати те, що я вважаю гарним, красивим? Які можуть бути тут принципи? І знов-таки ми потрапляємо в ситуацію, коли вони можуть один одного нейтралізувати. Тобто, з одного боку, я вважаю, що треба тримати слово будь-якою ціною, а з іншого я вважаю, що я маю діяти в інтересах близької людини. Та-дам! Ми прийшли знов туди, куди вийшли. Але дуже часто, тобто я взяла такий приклад спеціально, але дуже часто вже на моментах цінностей чи на моментах принципів ми знаємо, що робити. Ми розуміємо свою цінність, ми порівнюємо її з іншими цінностями і робимо вибір. Якщо це не працює, ми переходимо і маємо приходити усвідомлення на рівень принципів. За якими принципами я живу? Тому що рішень нескінченна кількість, варіантів дуже багато і дуже часто
нема такого, що воно абсолютно правильно чи абсолютно неправильно. Якщо не допомогло, так би мовити, то ми переходимо на рівень цілей і на рівень, як сказати, призначення, да? На рівень призначення. Нащо це все? Нащо це існує? Як ми потрапили в цю ситуацію? І ми думаємо про те, що для чого взагалі потрібні друзі. Так? Тобто нам, яка наша роль, яка наша ціль як друга? Наша ціль як друга бути з людиною і в найгірших ситуаціях, і в найкращих ситуаціях. А яка була ціль у Андрія, коли він нам довірився? Скоріше за все, і попросив, дуже сильно попросив нікому про це не казати. Ціль Андрія, скоріш за все, була в тому, що йому самому було важко. Можливо, він вважає вас за єдину людину, котра може його зрозуміти і підтримати. І на цьому зараз тримається теж частина його світогляду, що є ви, от він вам довірився, і це буде краще. Якщо ви подумаєте про те, що ваша ціль як друга бути поряд з людиною, і ціль Андрія була, щоб саме ви були поряд з цією людиною, то насправді, як для мене, і цей приклад він в Ethics, трохи спрощений, але він наданий Ethics Center австралійським, як система багатоступеневих виборів, то, скоріш за все, не треба розповідати про це друзям, бо Андрій є усвідомленою людиною, і він має можливість приймати своє рішення за себе, він його прийняв, своє рішення він вже прийняв. Він вас попросив нікому не казати. Я скажу дуже короткий приклад зі свого. Можете написати, насправді, що ви думаєте, що до цього в чат. Я дуже коротко розкажу історію зі свого, як з цим справлятися в житті іноді з такою ситуацією. Мого чоловіка є молодша сестра, дуже креативна дівчина, але така активна, і вона колись до мене прийшла і каже: я хочу розказати тобі секрет, але ти не можеш розказувати моєму брату, тому чоловіку. І перше, що я їй відповіла, і це, до речі, факт вивчення певних етичних законів, що, да, будь ласка, без проблем, будь-який твій секрет, мій секрет, але я не можу від твого брата, від мого чоловіка тримати секрети до того, що може бути тобі небезпечним для твого здоров'я, для твого життя. Тобто, якщо ти мені скажеш, що ти завтра збираєшся впригнути з моста, то навіть не думай про те, що я буду берегти ці секрети, чи щось ти збираєшся зробити небезпечне ще для свого здоров'я. Тобто я попередила про це заздалегідь. І це абсолютно нормально, коли ми вступаємо в якісь відносини, попереджати заздалегідь чи запитувати, на основі яких етичних принципів, цінностей і цілей цей агент виступає. І зараз ми з вами вступаємо в такі відносини із штучним інтелектом, тому що ми задаємо питання, ми даємо певні завдання. Є програми, котрі називаються «Ваш друг АІ», це звичні чат-боти, які відповідають вам, коли ви там грустіте чи щось ще, але здебільшого вони все одно досить активні. Тобто ми вступаємо в ці відносини, ми не знаємо, на яких цінностях, на яких принципах побудована їхня робота і їхнє сприйняття світу, якщо можна так сказати. Секундочку. Так. Історія така. Є, коли ми вирішуємо, які цінності і які правила будуть керувати тим, як ми ці рішення приймаємо, у нас є певний, знов-таки, певний алгоритм. Ми можемо використовувати ще різні моделі. І це теж потім ми перекладаємо на штучний інтелект. Тобто в нас є закон і норми. Якщо б, наприклад, ми були не просто другом Андрія, а якщо б ми були врачом Андрія, то в нас би не стояло такого питання. Ми не можемо, ми за законом не можемо передати цю інформацію друзям Андрія, позателефонувати і сказати: слухайте, чуваки, так не можна робити. Як би нам цього не хотілося, ми цього зробити не можемо. І нам навіть не потрібно приймати оці всі моральні рішення, бо є закон, є конфіденціальність. Це вирішено. Закон формалізує правила того, що можна робити, що не можна робити, і що треба робити. Тобто ми маємо платити податки і не маємо вбивати людей. Тобто це все ясно.
І це такий формалізований стандарт поведінки, який можна втілити в життя силою. Тобто не просто сказати, так сказати, вас звати до людини і сказати, ти ж хороша людина, плати податки, будь ласка, ось бачиш, це потрібно дітям і старікам. Ні. Це певний закон. У закону є санкція. Тобто як закони втілюються в життя? Є санкція. Якщо ви це не робите, то вам буде погано. І ми це робимо. Хтось робить це більш усвідомлено, хтось менш, але ми пам'ятаємо, що є адміністративний, цивільний і кримінальний кодекс, і вони там все подробно про це розповіли. Тобто це один з пунктів бази, самий базовий пункт прийняття, старту прийняття етичних рішень. Да? Тобто все, що не заборонено там кримінальним кодексом, все дозволено. Є такий принцип, є про це дуже багато жартів, я впевнена, ви про це чули, і тому подібне. Тобто все, що прямо не написано, що якщо я це зроблю, мене посадять, я можу робити. Дуже базовий. Можливо, ви навіть знаєте людей, які живуть за таким принципом. Мораль, тобто цінності, принципи, вірування, традиції, все це поєднано, це традиції ваших батьків, це традиції вашої сім'ї, це традиції спільноти, в якій живете, і, звичайно, це релігії, і це вірування, тобто це християнство, це буддізм, це може бути не релігія, але напрямок філософії, якщо він такий досить комплексний, як стоїцизм, наприклад. Дуже вони там паруються по етиці, дуже рекомендую в нашому світі читати стоїків, але це окремий історія. От, мораль. І проблема з мораллю, що добре в моралі? В моралі добре те, що принципи якісь, вони фільтруються з роками, десятиліттями, століттями. Тобто суспільство потрохи виділяє якісь певні правильні норми поведінки для цього осередку. Так? І ми стараємося, ми їх запам'ятовуємо, бачимо, що люди, які роблять це добре навкруги нас, з ними все окей, і нам з цим теж комфортно, і ми так, тобто і ми не знаємо, як правильно за законом, але всі мої друзі роблять отак, і мені здається, що це правильно і добре, супер. Чи там 3 покоління моїх предків робили отак, ми робимо отак. Чи в християнській традиції ми робимо отаке, я християнин, я роблю отаке. Прекрасний рівень, зрозуміли. Це вище, ніж закон, тому що не може прийти, формально прийти до вас якийсь інший християнин і сказати, погано робиш. Тобто він може, але ніякого права він на це не має, ви можете закрити перед ним двері і піти пити каву. Але ви не можете це зробити з поліцією, да? На рівні закону. І в нас є етика. Етика, друзі, це, як сказати, це найбільша проблема. Тому що на етапі етики ми маємо вимкнути автоматизм і маємо почати думати. Маємо почати думати, що я маю робити. Це свідома рефлексія на основі цінностей, принципів і призначення. Тобто ви аналізуєте свідомо, як ми це робили на минулому слайді. Ось в мене є така ситуація. Не просто ви думаєте, Боже, дай мені знак, що зробити. Чи не думаєте, я не знаю, я посплю і мені прийде ця думка в голову. Чи кину монетку. Це теж ок. Просто якщо вам потрібно, ви дійсно хочете прийняти етичне рішення, вам треба сісти і проаналізувати цінності, принципи, цілі, призначення. І я хочу вас спитати на цьому етапі, коли ми ще не говоримо про штучний інтелект, чи викликає в вас певну занепокоєність, етичність штучного інтелекту? Чи починаєте ви собі потрошки задавати питання? А як це робить штучний інтелект? Як він орієнтується з усім цим? Ні? Чи ні? Ще трохи поговоримо? Я підну поки. Боже, напишіть мені щось хтось в чат, щоб я знала. Я не бачу список людей, тому я бачу тільки Богдана, Zoom Query. Тому, якщо чесно, я думаю, що, може, всі вже і пішли. Поки не викликає. Богдан, ти смілива людина. Пішли далі. Дуже-дуже коротко цей момент, обіцяю. Як ми приймаємо рішення?
Поки не сказали, то й не задумувалися. Насправді так і є. Я дуже сподівалася побачити цю відповідь, тому що це абсолютно нормально. Бо ми не можемо, от зараз я скажу про рішення, не можемо постійно задумуватися про всі проблеми, котрі ми можемо, щось може викликати. Ми просто з'їдемо з розуму. Але вже задумалися. Дивіться, як ми приймаємо рішення. В нас є неусвідомлені думки на базі евристики. Евристики – це такі, є наука, да? Heuristics, тобто наука про науку. Наука як про те, ми швидше навчаємося, як інформація там засвоюється і відтворюється. Дуже коротко. Сподіваюся, що з науковця не ображу, бо дуже спростила. Скорочення у мозку. Тут такий шорткат, такий швиденько. На мене накричали, я розплакався. На мене накричали, я вдарив. Мені сказали, я тебе люблю, а я там щось ще. Да? Тобто дуже-дуже короткі. Мені смачно, я попросив добавку. Дуже швидкі, дуже прості скорочення в мозку. Якщо є таке прекрасне відео, Боже, Богдан, десь запиши на лістик, треба це просто на Квареї викласти, може ми зробимо віральний контент. Це історія про там ці всі нейрони, аксони і все інше, як ми приймаємо рішення. Історія в тому, що чим більше ми приймаємо однакових рішень, тим простіше нам приймати ті самі рішення. Тобто є дуже прекрасна книжка «Сила звичок» МакГонігал, дуже її рекомендую, вона абсолютно не self-help, типу допоможи собі сам, ця вся ідея, вона прям дуже наукова. І вона про ці всі зв'язочки. Як тільки ми починаємо приймати постійно інші рішення, наприклад, починаємо їсти з кожним обідом щось зелене, якусь траву, якийсь салат, щоб знизити цукор, щоб нам було краще. Кожного разу ми просимо не картошку фрі, а салат. Нам це дуже важко. Але з 20-го разу нам прямо в мозку оцей момент, він переїжджає на інші рельси. Тому ці шорткатс, вони дуже-дуже сильні, ми можемо їх міняти, але здебільшого вони за оці 35 тисяч рішень відповідають. Далі, бездумні традиції і практики. Тобто на рівні автоматики мозку ми розібралися. Бездумні традиції і практики. Це що? Це, знов-таки, про традиції системи, про родові історії, я зараз кажу реальні родові історії, там не про щось ще. Про те, як це робиться в моїй родині, як це робить моя дружина, як це робиться в християнстві. Чому вони бездумні? Я б взяла в лапки, тому що вони не те, що в українській мові бездумний має негативний контекст, в англійській це unthinking, тобто unthinkable. Ми про них просто не задумаємось, бо ми виросли на них. Наше покоління, інше покоління, чи хто що, ми на них виросли. Ми просто це робимо. Є особистий профіль етичних рішень, це 3-й рівень, це наш вже досвід, і тобто, здебільшого, це мікс першого і другого. То наші вибори, бездумні практики, щось ми десь подивились, десь підчитали, і воно все в нашій голові є. І практика усвідомленого етичного прийняття рішень. Ми не можемо приймати так ці рішення. Не можемо. В нас немає такого ресурсу. Ми не усвідомлюємо всі думки, які ми робимо. І тому не можна одночасно хотіти схуднути і заробити мільйон. І ще 3-4 цілі. Бо ми просто не можемо постійно приймати ті рішення, які нас ведуть до цієї цілі. Нам треба фокусуватися на чомусь. Це виматує. Питання в мене до вас щодо ще минулого слайду, але вже після того, що як ми поговорили тут. Якщо людина слідує закону і поступає по моралі суспільства, чи є вона етичною? Чи є її дії етичними? Цікаво, що навіть страшно. Дякую, Настя. Настя – це неймовірний дизайнер, який вміє створювати з мого будь-якого безладу просто прекрасні речі. Якщо людина слідує закону, поступає по моралі, чи є вона, можемо назвати її етичною? Так, ні, так.
залежно яка мораль. Ага, тобто на чому може бути етичною не для всіх. Тобто вона буде етичною для своєї якоїсь спільноти. Угу. Мені здається, не завжди. Так, важке питання. І рішень все залежить від ситуації. І мені дуже подобається відповідь, назвати там може не бути це правдою, да? Я згодна. Може бути етичною, але не для всіх. Для людей, котрих з нею сходиться закон і моральні принципи, її дії будуть видаватися етичними, тому що вони не будуть викликати якогось протистояння. Тобто, якщо людина діє за законами твого суспільства і за моралью суспільства, за твоєї групки, мораллю твоєї групки, її дії будуть видаватися тобі етичними. Але вони не обов'язково такими є, тому що, знов-таки, повертаюсь до цього, це такі питання з таким крючочком. Етичні рішення, усвідомлені рішення. Людина має усвідомлювати свої цінності, свої принципи і цілі чи призначення. Ми не знаємо, тобто ми не знаємо, як вона, коли ми знаємо, як вона це зробила, ми можемо зробити такий висновок. Чи ми можемо їх порівняти зі своїми етичними принципами і іншим, і зробити для себе висновок, ми це вважаємо етичним, чи не вважаємо. І так, насправді, проявляється те, що називається bias. Це не дискримінація, а bias. Давайте повернемось. Коли ми до чогось маємо, просто вилетіло слово з голови. Добре. Коротше, коли ми вважаємо, що, наприклад, якщо ми білі люди, і нам якесь прийняте рішення заходить, то це рішення зайде і всім людям інших національностей чи расової приналежності, які живуть в нашій ком'юніті. Бо ми не знаємо їх проблем, ми не знаємо їх там моралі, ми не знаємо дуже багато чого, і з нашої точки зору все окей. І якщо ми не будемо себе свідчувати в цьому плані, то ми так і залишимося дуже милими, дуже чудовими людьми, які приймають чи сприймають неетичні рішення, тільки тому, що ми не знаємо, що вони не етичні для упередженість. Боже мій, дуже дякую. Так, упередженість є здебільшого там, де нема часу обдумати етичність рішень, нема ресурсу обдумати ці рішення, і немає інструментів. Люди не розуміють, як приймати рішення. До речі, дуже швидке питання, Богдане, обіцяю. Коли відбувався, нам це дуже актуально, бо ми ще це побачимо, коли відбувався Нюрнберзький процес, велике питання було про те, що люди, багато людей, ми ж знаємо, що судили не тільки голів всієї цієї мерзотності, але й просто там секретаря чи роботника суду. Головна лінія захисту була в тому, що вони виконували закон. Тому що в самому ж Нюрнберзі, і чому саме в Нюрнберзі, потім проводилися ці слухання, в самому Нюрнберзі були і прийняті ці закони, спочатку проти євреїв, а потім так понеслася. Як ви вважаєте, але ви знаєте, що їх засудили, там все ми розуміємо. Як обходили цей момент? Як ви б адресували цей момент? Люди вони вам кажуть, я виконувала закон. Я підписувала такі там рішення, чи я працювала в Аушвіці, я виконувала такий закон. Тобто на тому базовому рівні, про котрий ми кажемо, про прийняття етичних рішень, рішення були законні. Більш того, у тому суспільстві вони могли вважатися здебільшого моральними. Це знов-таки про бездумність традиції і норм. Який може бути противіз цій лінії захисту? Тому що, я думаю, ми тут всі зібралися послухати про етику, тому ми розуміємо, що люди не робили чогось доброго. Так, ще рахую до 5. Я попереджала, що це буде діалог.
Ну, можливо, критичне мислення має бути. Яке? Критичне мислення має бути. Етичне мислення. Тобто, Не етичне, критичне мислення. критичне Тобто мислення. не все виконувати те, що нам кажуть, а ставити під сумнів і аргументацію знаходити. Угу. Так, добре, критичне мислення. Настя, міжнародне право. Міжнародне право, зараз, Віталій, дуже дякую, дуже гарний момент, розкажу про нього. А міжнародне право мало значення, але значно менш, бо його, по-перше, було дуже мало щодо цього захисту, і питання ж завжди про ратифікацію цих міжнародних договорів. І про це теж важливо розуміти, хто розробляє в нас зараз штучний інтелект, і яким, забудьте мораль і етику, на які закони вони можуть спиратися і мають спиратися. Так? Тому що міжнародним правом, якщо ми не ратифікували якусь конвенцію, як Стамбульську конвенцію, чи якусь іншу конвенцію, чи Римський статут. Богдан, нагадай, ми ратифікували, якщо Путін до України приїде, ми його арештуємо, чи ми... Як? Ратифікували. Все, супер. Дякую. Так ось, міжнародне право має здоровий глузд. Критичне мислення, Вибач, здоровий глузд. ми його підписали, не ратифікували. Підписали, але не Так. ратифікували. Да. І в цьому є проблема. Да? В тому є проблема, тому що міжнародне право не завжди можна в цьому плані примінити. Там історія в тому, що є оце саме на етичний принцип, яким вони користувалися. Проте і головна лінія звинувачення, і їм користуються і зараз, і їм будуть користуватися, коли будуть судити Путіна, солдатів, всіх, хто підписував, всіх, хто надсилав, от всіх, коли будуть судити, цей принцип, він є активним, і він використовується і на зараз. Якщо закон, будуть багато що судити, але там певні злочини, якщо закон дискримінує певну групу, він направлений на цю групу, і він дискримінує її від натуральних, тобто первинних прав, які є у людини, у інших людей в цій країні, цей закон базово не є легітимним. Тобто людина, котра його виконує, свідомо йде на порушення. І тому в законодавствах багатьох країн, і це почалося не відразу, є таке поняття, як невиконання преступного наказу. У нас є це в Україні, є в інших країнах, це є. І це, знов-таки, дуже важлива історія, думати про те, які принципи ми закладаємо в прийняття рішень штучним інтелектом і програмами, взагалі, і як ми спілкуємося з іншими людьми. І те, як ми використовуємо щось, про що нам кажуть, це закон, це даність, це дані, це так завжди працює, чи в нашій компанії це працює так, в нашому АІ-проєкті це працює ось так, ми не розкриваємо ці дані. Якщо ви знаєте, що щось буде дискримінувати якусь групу, чи може серйозно комусь зашкодити, ваші дії не легітимні. Рухаємося далі. Так, зараз. Тут ми поговорили. Усвідомлення прийняття рішень і їх захисту, тобто ви можете розповісти, чому ви прийняли саме таке рішення. І здебільшого, якщо вас спитати, чому ви прийняли таке рішення, воно буде йти в сторону моралі, в сторону бездумного традиції іншого. Знов-таки це окей, бо ми не можемо все прийняти з точки зору цих всіх принципів. Але якщо це важливе рішення, ви його усвідомлюєте і можете захистити. В мене такі принципи, в мене така ціль, в мене такі цінності. Привласнення виборів. Це дуже важливо нам надалі. Це активно етичний вибір. Це завжди активно ваш вибір. Ви несете відповідальність за нього морально. І коли ви прогнали його через оце сито, про яке я кажу, про принципи інше, то це ви робите його своїм, ви його привласнюєте. Етичний вибір вам не можуть нав'язати. Вам можуть нав'язати тільки моральний вибір, тому що це нав'язування моральних систем. Реальність – це невіддалена філософія, я намагаюся давати якісь приклади, щоб ми розуміли, як воно працює в реальному житті, і що дуже важливо розуміти питання
Предусмотрена відповідальність. Так, якщо вони ідіоти, дискримінувати. Дмитро, ні, не можна. Якщо це людина з ідіотизмом, тобто це певний рівень IQ, якщо я не пам'ятаю, це 50 чи щось, то це буде людина з неповноцінною юридичною відповідальністю. І тоді вони дискриміновані законом, але задля їхньої безпеки. В усіх інших моментах, на жаль, ні, не можна. Так. Чи є насправді побоювання щодо використання штучного інтелекту? Ну, тобто, чого ми боїмось? Він робить багато помилок, дуже багато хайпу, але не дуже зрозуміло, що ми з цього отримаємо. Технічні навіть можливості наших машин зараз не підтримують. Просто можете ось цьому правильні можете спати спокійно ще кілька років. Точно машини наші не можуть підтримати те, що називають супер АІ, сверх АІ і тому подобне. Ну, ні. Тобто, все ж вже придумано. Хто чув про 3 закони робототехніки? Я знову загубила чат. Супер. Хто ще? Прям перепис людей, які читають science fiction. Я чув. Дякую. Кібернетика, да. І це абсолютно. Про закони робототехніки. Так. Бо це дуже, і зараз про це багато пишуть. І насправді це боляче. Це боляче, коли ти відкриваєш Harvard Business Review, за який ти заплатив гроші, і там тобі пишуть про 3 закони робототехніки повністю серйозно. Це справді, це боляче. 3 закони робототехніки. Щось там, робот не може причиняти, завдавати шкоди людині своїми діями чи бездіяльності, робот не може виконувати там злочинні накази, робот має захищати себе і там власність і щось там ще, якщо це не протирічить перших 2 законів. Так, Айзек Азімов написав про ці закони у своїй розповіді в 1942 році, якщо я правильно пам'ятаю. Не сказати, що дуже це було вчора, але і етику теж не вчора придумали, без проблем. 42-й рік нас не смущає. Проблема в тому, що 41-й. Угу. Зрозуміло, десь там. Ось. Проблема в тому, що, по-перше, roundabout, по-моєму, перші були ці, в roundabout перші, по-моєму, були. Треба перевірити. Так ось, проблема в тому, що і він їх написав здебільшого юмористично. Тобто люди багато чули про 3 закони робототехніки, але майже ніхто не читав Айзека Азімова. І потім почали на ньому знімати фільми голлівудські, ми там все знаємо про do no harm, так, не зроби зла. Але проблема в тому, що ці закони, по-перше, вони є якими? По-перше, вони неточні, що вважати за причинення шкоди, що вважати за дію, що вважати за бездіяльність. Як робот може нам допомогти не завдавати шкоди? Чи може, якщо там теж ви читали Азімова різні там його історії, різні штуки, то там багато прикладів цього. Як там, я не знаю, це не звідти приклад, але гарний. Коли людей не було на табачних фабриках, штучний інтелект взірвав пустив на воздух ці всі заводи по виготовленню тютюну, бо це доведена максимальна шкода людині без ніяких позитивних штук. Тобто таким чином штучний інтелект вирішив питання не нашкодити людям. Чи там він зламав цю систему, коли його туди поставили працювати, щось таке. Потім там була історія, як вони піджарили всіх кур, щоб нагодувати людей, тому що це була історія про допомогу. Ці 3 закони, вони не можуть бути вжиті ніде, окрім наукової фантастики. Тому, коли ви бачите, що вам починають цитувати 3 закони робототехніки, скажіть наступне. Це дуже цікаво, але це не працює. В теорії, якщо ми дуже довго будемо сидіти і все це обговорювати, ми з вами прийдемо до такої ідеї, що це дуже красиве спрощення. І воно насправді не таке й погане. Вона показує загальний принцип того,
як би ми хотіли, щоб наш домашній, наприклад, робот себе поводив, щоб він нам не причинив зла, не наступив на нашу кішку чи не віддавив нам ногу. Ми хочемо, щоб він не виконував пожар собі яєчницю, а він там яєчню, а він там щось там руками робить і згорає, да, бо він себе не цінує. Якщо це взяти на такому маленькому битовому рівні, окей. Але якщо ми зрозуміємо, що штучний інтелект – це алгоритм, це програмування, то як це запрограмувати? На якому рівні і якої величини дата має бути, щоб він розумів всі контексти людського спілкування, людських ситуацій і приймав рішення втрутитись і захистити когось, втрутитись і захистити когось ціною іншої людини, втрутитись і захистити когось ціною свого ж функціонування і щось іншого. Тобто будьте дуже скептичними, ви побачите дуже багато спекулювання щодо цих трьох законів найближчим часом, і коли є фірми, які коли їх питають, на яких основах працює ваші AI-driven chatbots, вони кажуть на законах do no harm, Айзека Азімова чи 3 закони робототехніки. Це офіційні відповіді. Це фаталіті. Супер прекрасний приклад, що до того ми поговорили. Є машини на автопілоті, вони стають вони не стають популярними, бо їх незаконно випускати на дороги з більшості міст, країн і континентах, але вони постійно, там є розробки, вони тестуються, вони вже там починають трошки їздити, бла-бла-бла-бла-бла-бла. І саме просте, там дуже багато питань, але саме просте питання – це машина їде, попереду якась там перешкода, чи вона може потрапити в якусь аварію, і тобто дії машини, вони запрограмовані, на те воно і автопілот, правильно? В цьому смисл автопілота. Кого він обере? Він обере вас, як людину, яка її купила, заплатила і є власником. Чи вона має обрати ризик смерті, для кого вона має, чи пошкоджень вона має мінімізувати? Чи вона має мінімізувати ризик смерті для вас обох, але ціною того, що і ви отримаєте пошкодження? Як вона має це робити? Ми цього не знаємо, і вони цього не знають. І, до речі, дуже коротко, як ви вважаєте, як має бути? Як має бути запрограмовано? Звичайно, що це дуже складний алгоритм, знов-таки, але такий головний, основний принцип. Як Айзек Азімов? Ваш принцип, який був? Можна Да. пробувати? Насправді зараз автомобілі, якщо навіть без автопілота, вони зроблені для того, щоб найменше зашкодити, наприклад, якщо ситуація, ми збиваємо когось на автомобілі, так? Автомобіль зроблений так, щоб його деталі змогли деформуватися. Це перше. І коли ми дивимося зсередини, тобто на тих людей, які всередині автомобіля, то там специфічні подушки безпеки. А вже третій, як штучний інтелект, як автопілот, так, в нашому випадку, він має зробити все, що не робить перші два аспекти. Він має зменшити швидкість, наприклад, або зробити так, тобто це вже не залежить від нього, наприклад. От ці два перших аспекти не залежать від самого штучного інтелекту. Зараз. Приблизна стратегія розробників авто, в яку вже входить штучний інтелект, десь в такому ключі йде, що все, наприклад, в разі аварії все це робиться не штучним інтелектом. Тобто він має все, що від нього залежить, наприклад, оцінка ситуації в плані зменшення швидкості різке, гальмування, і ще щось. Якщо вже немає змоги запобігти аварії, то там вже інші механізми діють. Тобто десь таке. Там вже такі технічні моменти. Дуже дякую. Це, по-перше, дуже круті деталі, про які я б так не розповіла. Я б теж читала про це і хотіла тут, коли ми поговоримо, сказати про те, що
ті штуки вже частково закладені, і коли ми купляємо нові машини, ми повинні про це знати, ми повинні знати, як вона себе поведе, тому хто планує, читайте про це, дивіться про це. І завжди такий є момент, от Віталій про це дуже добре сказав, що штучний інтелект, він там обмежений. Тобто в нього є обмежена кількість функцій, яка чисто теоретично може привести до такої ситуації, коли буде якась аварія. Але практично вони стараються це мінімізувати. І це один з прикладів того, коли неможливо програмуванням етично розв'язати цю проблему, тому що ви прийдете в автосалон навіть і скажете, я купляю машину, вам кажуть, да, це автопілот, а ви розумієте, якщо ви їдете і є шанс, що ви когось зіб'єте, машина поверне в дерево. Ви купите цю машину? Я не думаю. Але є там і інші варіанти. І тому це гарний приклад того, як індустрія відмовляється вирішувати це питання, і іноді неприйняття рішень – це дуже гарне рішення. Тобто вони кажуть, ми обмежимо штучний інтелект максимально функціями, які ми можемо контролювати і яким не треба приймати отакі рішення, скажімо так. Воно все одно впливає і буде впливати більше, тому що вони будуть хотіти це використовувати, але поки з точки зору мене це дуже розумне рішення. Тобто обмежити і не рухатися далі, поки нема оцього інструментарію. Що обіцяють? Обіцяють, що загальним принципом буде мінімізація загальної шкоди, тобто щоб всі актори і всі агенти-актори, не знаю правильно, в цьому випадку, які не порушують правил, були у пріоритеті. Цікаво мене. Галузеві рекомендації, таке, прозорість. До речі, цікавий момент є виживання водія і пішохода. Щоб хтось прийняв рішення, і саме тому вони його не приймають. Тут, проблема не математична, проблема етична, Дім, правильно. І також ти про це написав. Ось, і момент збилася. Зараз йде дискусія, її можна знайти, про те, щоб убезпечити підходів максимально в містах, де дозволений рух цих транспорту, зробити, я зараз не шучу, це реальний факт, зробити реальні такі енергетичні, я не знаю, як сказати, забори, пішоходи, щоб вони рухалися в таких закритих пространствах, і там відкривалися, як знаєте, в метро там є такі пластикові штуки, під'їжджає вагон, відкриваються двері, люди заходять, не можна вистрибнути звідти, бо двері відкриваються тільки в двері. Отак хочуть зробити в деяких містах, потестувати ці автопілоти. Тобто не обмежувати автопілот, а обмежувати людей. І це мені просто дико просто звучить, але і не тільки від ідіотів, захист від випадковостей, які несуть будь-яка програма. Але і від іншого. Це звучить абсолютно дико, але якщо ми подивимося назад, то колись не було оцієї розмітки дорожньої, тому що не було такої кількості автомобілів. І тільки коли воно там було багато всяких аварій, бла-бла-бла, з'явилися правила, що пішохід не має перетинати дорогу там, де не треба, і це розділили відповідальність з водієм. Будемо далі говорити про відповідальність, вернемось до цього прикладу. Чому взагалі про це важливо? Здавалося б, це має бути першим слайдом, але мені хотілося, щоб ми трохи поговорили і про етики, і про якісь приклади ЗАІ, щоб вас трошки, я не можу сказати, налякати, але якось зацікавити в цій темі більше. Важливий захист конфіденційності. Дуже багато вже компаній про це говорять, особливо компанії, котрих співробітники почали використовувати штучний інтелект для того, щоб писати код. І Amazon з цього пострадав, бо зливався код, вони його потім використовували, впевнена, вже чули ці скандали конфіденційності з чатом GPT. Запобігання дискримінації,
Як приклади, буде далі приклад дискримінації, забезпечення прозорості. Це ми про те, що ми говоримо, про те, що ми не знаємо, як штучний інтелект в більше і більше і більше важливих і небезпечних технологіях, який там алгоритм, що він використовує. І проблема в тому, що код починає писати код. Ну так, якщо дуже, боже, зараз програмісти мене вб'ють. Ефект чорного ящика, коли ми перестаємо розуміти, як алгоритм себе потрохи відтворює. Саме з цим пов'язують ризики того самого супер-АІ, того самого великого штучного інтелекту, що він почне щось там таке робити, що ми не розуміємо, і ми не можемо його зупинити. Тому прозорість дуже важлива, але є проблема. Чим більша прозорість, тим має бути простіша система. Чим простіша система, тим вона повільніша і тим легше її скопіювати. Тому оцей баланс між конфіденційністю, простотою, швидкістю і ефективністю стане великою проблемою для розробників, які будуть використовувати штучний інтелект. Підзвітності, поговоримо про відповідальність. Баланс між інноваціями та безпекою – це про те, що зараз сказав, дуже гарно нам розповів Віталій, про те, що є куди розвиватись ці технології, але з точки зору безпеки це не дуже адекватно на зараз. І тому цей баланс має триматися. Запобігання кризи доступних робочих місць. На початку цього мене спитали, чи можна етично використовувати тексти. Я думаю, що я можу відповісти на питання про законність цього процесу, але про етичність, я думаю, тут ще і кожен сам для себе має відповісти. Але проблема того, що ми вже починаємо використовувати ChatGPT для дуже багатьох задач текстових, я сама копірайтер і маркетингового направлення, і я просто його зараз користую на всі там соцмережі, всі інше, дуже активно, і на ресерч певний, і все. Це факт, і факт того, що, ну, скажімо так, на позицію людини на соцмережі, я не впевнена, що ми будемо її, наприклад, відкривати, бо, ну, якось і так справляємось. Тобто, оп, і нема позиції. Не кажу, що так буде, але я таку тенденцію бачу навіть в нас. Забезпечення рівного доступу України знає як ніхто, тому що в нас певний час той же ChatGPT був заблокований, наскільки ви знаєте, і це відбувається по всьому світу. Це теж дуже вчасний слайд, але коли ми про це все поговорили і думаємо про те, а як же АІ має приймати ці рішення, ми маємо розуміти, що штучний інтелект, він так називається, але він ще не інтелект, він не загальний інтелект, як ми його собі уявляємо і який він є в нас, чи там наших дітей навіть. Ми вчимо машини думати і робити те, що роблять люди. Ми хочемо, щоб вони це робили, ми передаємо частину функцій. Як ми це робимо? Ми даємо їм просто нереальну кількість інформації, дуже багато. Ці датасети є в онлайн, їх можна скачати, їх можна купити, їх можна замовити. Дуже багато є доступів до цієї дати, які годують штучний інтелект. І, ну, я скажу так, там, може, там 50% того, що ми сьогодні обговорюємо, чи навіть більше, можна під'єднати до теми того, що ці бази, вони збираються не знамо ким, не знамо як, дуже непрофесійно і дуже дешево. І з великим дозою упередженості і тієї самої дискримінації. Тут дуже-дуже швидко, тому що люди це міксують. І намагаються про АІ думати трошки більше, ніж він вміє. Які є типи АІ? Тут два варіанти розподілу, можливості, функціонал. Слабкий АІ – це здебільшого те, що ми використовуємо. Це лінгвістичні моделі, Alexa, спам-фільтр, рекомендації Netflix, штуки в машинах – це теж слабкий АІ, бо в нього є там певна функція. Artificial General Intelligence ще не з'явився, але вважається, що він з'явився, просто ми ще про це не знаємо. Ну, якось так, знаєте, ці всі секретні лабораторії, про них нічого не можу сказати. Вважається, що останній ChatGPT 4, він наближається до цього, коли він зможе обробляти і картинки, і текст, і
перекидувати інформацію з одного на інший чат, тобто коли він зможе вже оброблену інформацію з іншого процесу, тобто, наприклад, з візуального розпізнавання використовувати тут, він буде ще ближче до того, що є там загальним інтелектом. Супер АІ, розумніше людини, все вміє, в нього є свої бажання, в нього є свої цілі, він їх використовує, він їх виконує і знищує людство. Не існує, і ми себе знищимо раніше, ніж це зробить супер АІ. За функціоналом. Прості алгоритми, тут буде презентація, можна буде читати. Моя ідея цього слайда в тому, що ми поки за можливостями знаходимося на рівні слабкого АІ, а за функціоналом на рівні Reactive Machines, тобто ми йому питання, він нам відповідь. Ми йому питання, він нам відповідь. Мені, коли я третій раз перепитую щось, ChatGPT не питає. Ну, з вами там все нормально, ви там не перегрілися, Саша, може вам водички попити, да? Тобто він не відстрілює, що якщо я щось там, моя поведінка, от Богдану, якщо я перепитаю 3 рази, він мені скаже, Саша, треба відпочити, все, іди, да? Тому що Богдан не Reactive Machine, а ChatGPT Reactive Machine, да? І у нього є певна limited memory. До речі, от саме limited memory, тобто короткострокова пам'ять, яка використовується для прийняття рішень, штучним інтелектом використовується в тих самих автомобілях. То він запам'ятовує, де була поряд з ним інша автівка, він пам'ятає там якийсь поворот, в них є певна пам'ять. Якщо ви зайдете в той самий ChatGPT, відкриєте різні чати і спробуєте поговорити в одному, наприклад, ви спробуєте його запросити, попросити його написати ньюслетер в розсилку в стилі Дікінса, потім пройде 3 дні, ви в іншому чаті скажете, о, до речі, пам'ятаєш, от там ми обговорювали Дікінса, і я от що подумала, він вам відповість, я нейролінгвістична модель, я не пам'ятаю, не знаю, задавайте питання. Можливо, скоро він перейде на оцей момент обмеженої пам'яті, але ну, це процес. Theory of mind. І це ось тут, да? Тут пішла вже мораль, етика і все інше. Має розпознавати наші емоції, має розуміти контекст, має розуміти цінності групи, і не існує. Нема. Коли ви бачите рекламу, дуже багато зараз чат-ботів, типу ваш АІ-психолог, оце все історія, це прописані чат-боти, в них є ці гілочки і розповіді, він абсолютно не розлічає ніяк ваші емоції, в ньому зашиті цінності не штучного інтелекту, який він зібрав з усього там чогось, а людини, котра прописала, там, психолога, який прописав ці гілочки, а скоріш за все якогось дешевого копірайтера Кеніця. Чому Кеніця скажу? Це не дискримінаторний комент, це просто факт про обучение АИ. Богдан, скажи мне, что у нас со временем? Я п'ю, щоб я розумілася. Час є. Час є, так. Да. Віталій, дуже гарний комент. Знов-таки, я всім дуже рада, але дуже приємно, коли є такий пінг-понг з фактами і ідеями в чаті про прописувати антидепресанти. Так, це факт, це тестується. І, на жаль, люди будуть довіряти більше, ніж це теж опроси, опитування, тому що перед докторами часто стидно щось розказати, а так ти щось там в чатику поклацав, це типу робот, і він тобі допоміг, і таке інше. І в цьому є і проходить вдало медичні тести. Да. І в цьому є, до речі, такий плюс також, тому що є багато людей, котрих нема доступу до працівників цієї сфери, наприклад. Є багато людей, в котрих система моралі в їх осередку, да, вона не дозволяє їм звернутися до того самого психіатра чи когось іншого, чи їм там це дискомфортно, але й вони розуміють, що
всі медичні працівники такого рівня, вони використовують певні протоколи, і ці протоколи зашиті, і там в нього є якась там 80% ефективність, і це їм вже, наприклад, достатньо. І це про достатність рівня штучного інтелекту в будь-якій професії. Автоматизовані рішення, автоматизовані задачі. Людина може виконувати теж креативно, але здебільшого нам достатньо такої якості на 75%. І для цього, і тому штучний інтелект теж буде так сильно розвиватися, тому що нам в більшості таких задач буде достатньо його базової автоматизованої якості. Так, дивимося далі. Тобто ми зрозуміли, так, що поки ми знаходимося тут зліва на першій, ну, в общем, мало що вміє. Що може АІ. Бачите, я знов на щось нажимаю. Людина розповідає про штучний інтелект. Не знаю, як нажати слайд. Обробка візуальної і текстової інформації. Він це може робити. Ми бачили, да? Midjourney, ChatGPT, тексти робить. Собачку від котика відрізняє, але ще не дуже ефективно, насправді. Якщо там їх з боком посадити, то він вже погано відрізняє. Предикативний аналіз – це те, про що ми кажемо про медичну історію, тобто про аналіз того, як буде розвиватися якесь захворювання. Це може бути аналіз ринку, аналіз чого завгодно. Він швидше генерує аналіз великих даних, тому що в нього є більш якісні для це алгоритми і можливості. Експертні системи – це те, що ми кажемо про медичну, наприклад, систему. І, ну, знов-таки, тут дуже багато етичних побоювань, тому що рекомендації, люди, які хочуть спростити собі життя як можна більше. Якщо ви спеціаліст будь-якого профілю, якому підходить користування різними системами штучного інтелекту, і воно спрощує життя і робить вашу роботу значно простішою, швидшою, можете заробляти більше грошей і тому подібне, то ми будемо цим користуватися. І ефективність доведена. Ми вже бачимо. І воно буде дуже швидко експонентно рости. Тобто не лінійно, а експонентно. Питання до нас, на якому рівні рішень, на якому рівні результату, за котрий нам платять, чи котрий ми там видаємо просто людям, ми можемо використовувати ці експертні системи, цю персоналізацію, рекомендації і інше, наскільки ми можемо довірити штучному інтелекту робити ці вибори і ці рішення за нас і видавати цей продукт за нас. Тому що ці дати, ці бази даних, на яких вони тренуються, вони можуть дуже дискримінаторними і, я знову забула слово, biased, упередженими. Вони можуть бути дуже упередженими. І коли вона буде робити ця система аналіз ситуації, буде давати рекомендації медичному працівнику, який скаже, окей, оце, вона може не враховувати майже нікого, окрім, наприклад, чоловіка білого середнього віку і середнього там достатку, наприклад. Чи це може бути жінка з середньої полоси Америки, тому що там проводиться дуже багато опитувань, і це є люди, котрих є час відповідати на ці питання. Якщо ви заглибились колись в історію того, як ще до штучного інтелекту проводилися різні тести, ви побачите, що, наприклад, ті самі автомобілі, десь Віталій не дасть мені збрехати, самі автомобілі дуже довгий час, і по сьогодні більшістю компаній вони тестувалися тільки на манекенах, на цих дамі, які відтворюють пропорції чоловіків. Тобто не тільки це зріст середній і вага, але і як там розподіляється ця вага, в нас різна система там тяжіння та іншого, тобто це були конкретно, вони називалися нейтральними, але нейтральними вони не були. Потім вирішили, що ми ж не хочемо, щоб була така погана статистика про жінок в автокатастрофах,
І будемо робити оцих манекенів легшими. Тобто жінки здебільшого трохи легші, будемо робити їх легшими чи меншими. Щось таке не працює. Це повинен бути конкретно манекен, який відтворює певні там формати жіночого тіла, котре не можна просто зробити меншим від чоловічого. Воно так не працює. Але, ну, знов-таки, ми знаємо, хто в нас здебільшого SEO, хто приймає рішення. Це зараз не про навіть гендерну якусь політику, хоча, звичайно, питання етики мають це розбирати і відтворювати. Але питання про те, що навіть до штучного інтелекту такі моменти, котрі впливають кожен день на наше життя, кожен раз, коли ви сідаєте в машину, вони приймаються упередженою зачастую групою на основі бази даних, яка теж не була перевірена. І чим сильніше штучний інтелект буде впливати на наше життя, чим сильніше, чим частіше ми будемо його використовувати, чим на більших базах даних, на більшому рівні, на більшому масштабі вони будуть використовувати, тим масштабніші і з великими наслідками будуть ці помилки. На жаль. Час лякатися так. Коли я почав сам розширювати свою базу знань. Манекен вікти був. Дякую. Добре, бо я почитала про це багато, але завжди, знаєте, є ризики наткнутися на якусь не дуже правдиву інформацію. Чого не може загальний інтелект? Тобто переключатися між думками, загально збирати і робити висновки зі своїх знань самостійно, інші контексти, нюанси. Повністю провалено. Емоційний інтелект. Нема. Креативність і оригінальність. Ні. І отут ми приходимо дуже швидко до питання про текстів. Це, що пише ChatGPT, це компіляція. В нього нема авторства, він не є агентом креації. Все, що він робить, він збирає і регенерує. Є вже кілька судових справ щодо цього, але всі судові справи, вони, не всі, я не можу всі відслідкувати, хоча я слідкую за цією темою, але здебільшого вони направлені на тих, хто створює штучний інтелект, а не на тих, хто їм користується. Тут ви коли ви не робите нічого кримінального, ви є таким добросовісним набувачем. Тобто ви прочитали, отам історія про законність, але тут з приводу того, що наслідки не такі великі, то ви можете вважатися добросовісним набувачем здебільшого. Ви прочитали, що ChatGPT молодець, ви їм користуєтеся, і все окей. Але якщо програма, якою ви користуєтесь в Terms and Conditions, пише вам про те, що вона генерує зображення чи текст з бази, загальнодоступної бази там в інтернеті, то ви попереджені про те, що ані вони, ані ви не є власниками цього авторського твору. Є один з останніх ярких кейсів щодо цього, один з дизайнерів, він створив за допомогою Midjourney чи щось таке, зробив серію картинок з делюкс сумками цими Birkin, і виставив як NFT продавати. Тобто вони не виглядають повністю як Birkin, оці легендарні, але вони там з різними конями, щось там таке цікаве, пушисті, цікаво, але воно дуже впізнаване, тобто ти бачиш, як воно зроблено. Такий китайський Birkin. І на нього подав в суд дом. Як правильно зараз з останньою? Ерме, як ми транслітеруємо Hermes? Цей модний дом подав в суд і відсудив, тому що вони сказали, що це наша інтелектуальна власність. Він не може її використовувати для створення арт-об'єкту, але він не може її використовувати для того, щоб продати як комерційну власність. Тому що він її не намалював сам, не подивився, наприклад, на нашу вітрину і намалював в сюрреалістичному стилі вітрину Гермес. Він попросив програму, яка скомпілювала наші зображення, тобто ті, про які ми маємо авторства, і потім їх продав. І це є крадіжкою. І наразі на цьому етапі суд на боці бренду, суд на боці компанії. Вони вважають, що він не мав права, і йому там Ерме
він не мав права їх продавати і зараз має заплатити серйозний штраф. Тут питання ще рівня переробки. Наскільки ми знаємо, теж в авторському праві є такі поняття, як пародія, є питання ступеню переробки, і є питання загально там національних символів і інше. От ви ззаді бачите національні символи, але ну, є певне регулювання цього, і тут ми повертаємося до закону, тому що є міжнародні закони, які ми ратифікуємо чи не ратифікуємо, і є наші національні закони. І зараз є багато юристів, котрі починають розбиратися з темою навіть в Україні, хоча да, нам є чим ще зайнятися, але це дійсно теж важливо, щоб в нас була певна база, котра потім з'їдеться з європейською базою. Є юристи, котрі розробляють базу роботи з штучним інтелектом і з продуктами. Я раджу підписатися на Константина Зерова, київського адвоката з авторського права. Він про це іноді пише, він захищає багато наших творчих людей від плагіату. Константин Зеров. Так, самосвідомості нема. Адаптивність – це таке питання важке, бо це питання рівня, це спектр. Прийняття етичних рішень. Що можете? Напишіть мені, ми так вже з вами плотно поспілкувалися. Чому, як ви вважаєте, штучний інтелект не може приймати етичні рішення? Чи включіться хтось? Ого, нема сердечка. Ну, це насправді частина відповіді. Немає душі. Як це? Да, все в ту сторону. А як в тому контексті, що ми з вами говоримо? Бо душа теж... В мене такі є тут сусіди, що я теж щодо них, знаєте, сумніваюся, що там в них з душею. Зафейлилися всі попередні умови. Да. Набір критеріїв – ні. Етика – це мораль, це набір критеріїв для певної групи. Етика – це твої критерії. Поговоримо. Так от, він може зрозуміти закон, його можна запрограмувати на рівні закону. Він може зрозуміти мораль, тобто він може зрозуміти мораль певної групи. Може зрозуміти традиції певної групи. І це теж велика проблема, тому що наші з вами традиції відрізняються від традицій наших сусідів. І традицій людей за там кілька континентів від нас. А працюють міжнародні команди. Але в нього нема його особистих value, цінностей, принципів і цілі існування. Тому що це все є тільки у свідомості. Це є нашим свідомим вибором, це наше свідоме усвідомлення себе, вибачте за такий контекст. І тому ми не можемо зараз, і це тому, що чому я казала про те, на якому рівні зараз існує штучний інтелект, може колись ви там потім подивитесь ще раз презентацію назад трохи, на якому рівні він існує, як далеко він від самосвідомості в повній мірі. І саме тому ми не можемо казати, що він приймає якісь етичні чи неетичні рішення. І саме тому це дуже важливо, тому що дуже просто звинуватити штучний інтелект в чому, але ми повинні бачити за цим, ми повинні бачити, хто справді має нести відповідальність. Продовжимо. Може, це просто Так. поки що питання часу, тому що мораль і цінності поки не можна записати математичним кодом. Коли прийде час, це зможуть зробити. Мораль можна записати математичним кодом, бо мораль певної групи, вона, по-перше, я повністю згодна, що це може бути тимчасово, просто питання, да, Це питання відповідь проміжку на часу. ваше питання. Якщо мораль можна записати математичним кодом, то рано чи пізно це станеться. Мораль можна, тому що мораль і є, по суті, код. Бо вона в нас – це код нації, це код релігії, це код якоїсь сім'ї. Тобто це прописані правила в
я не знаю, в Біблії, чи це прописані правила в тому самому стоїцизмі, про який я казала. Тобто, чи це не прописані, але багато разів проговорені правила, які ще бабуся, прабабуся вам кажуть. Тобто це не легко, бо вони є дуже протиречиві та інше, але це можливо. А от етика має йти з особистих цілей, з особистого усвідомлення. І я поки не бачу, я впевнена, що все можливо, абсолютно все можливо. Але я поки не бачу, як машина може мати свої цілі, окрім самозбереження. І от саме, до речі, на самозбереженні машини построєна більшість, я не кажу фантастичних фільмів про штучний інтелект, давайте, це окрема тема, здебільшого печальна, а про книжки людей, а ми на Кореї Я вибачаюсь, але справа в тому, що етика – це наука, яка якраз і вивчає мораль, цінності, норми поведінки, традиції, тренди і так далі. Тобто це якраз просто обґрунтування, філософське визначення, да, філософська наука. Якщо можна запрограмувати мораль, ви кажете, то можливо, що і етику можна запрограмувати. Тут питання розділити поняття етики як науки, ви абсолютно праві. Вона це все вивчає, і ми можемо дати базу. Наприклад, і ми даємо базу. Ми даємо базу, що, наприклад, у нас є 100 людей, які прийняли отакі рішення, і вони сказали, що вони його прийняли, тому що в них є отакі цінності, в них є отакі цілі. І на основі цього, на основі ось цього, штучний інтелект прийме рішення схоже до цього, бо це інформація, яку йому дали. Ну, так. Але чи буде він за це відповідальним? Чи буде він відповідати за цю етику не як за науку, а етичний імператив, правильно я кажу, етичний імператив? Це питання. Поки що, мені здається, цього не може відбуватися. Поки що оця моральна відповідальність, вона має залишатися на людях і на компанії. Не може. Але подивимось, може ми з вами через півроку тут зберемося і такі о-о. Швиденький приклад. У Amazon запустив алгоритм для автоматизації найму, і перекос був настільки сильним щодо найму чоловіків, що почали копати цю історію і зрозуміли, що він надає перевагу кандидатам-чоловікам, навіть коли це не дуже адекватне рішення. Тобто HR бачать, що це неадекватне рішення. Там довга історія, там люди писали, жалілися, тестували, відправляв чоловік і жінка. Тобто це був певний процес, як це все вийшло наружу. І з'ясувалося, що коли його тренували, тобто коли його тренували обробляти оцю первинні резюме, то датасет його ніхто не перевіряв, вони просто вигрузили інформацію, яка вже була там за якісь десятки років вибірку, кого ми найняли, і навчали йому на цьому. Його ніхто не перевіряв на дискримінацію, на упередженість, ні на що. Вигрузили, навчали. І там, звичайно, дуже високий перекос в сторону найму чоловіків. І тому що це, ви розумієте, в резюме, вам приходить резюме, там багато різних характеристик. Комусь стільки років, комусь стільки, хтось живе там, хтось там, когось такий досвід, когось такий досвід. Але у цих багатьох людей був одна і та ж сама характеристика. Чоловік. І ця програма, вона бачила цю характеристику, виділила її в тому алгоритмі, який написаний, як цільову. Тобто і наймала далі там з таким перекосом. Проблема в тому, така історія дуже часта історія, і повірте мені, коли ми зараз подаємося через там LinkedIn, через ці програми, які допомагають HR-ам справлятися з цими задачами, ми можемо від цього досить сильно потерпати, коли включаються бази даних, в яких вже закладений ейджизм, наприклад. Тобто після 40 років значно складніше потрапити на якісь вакансії, і тому що будуть знов-таки вигружатися ці бази, їх ніхто не тестує, не контролює щодо цього, і маємо проблему. Так ось, коли вони знайшли цю проблему, усвідомили її, знайшли, звідки вони її взяли, вони його не змогли перевчити. Тобто не змогли.
Вони пробували, вони давали йому нову дату, вони переписували алгоритм, але повністю, ну, це велика досить програма, елемент є там з певним оцим самонавчанням, але він, ну, ви розумієте, це не самонавчання, це просто таке не дуже нам активно зрозуміле та пояснене навчання. Він, по суті, так і не перестроївся. Тобто вони змінили систему, вони підготували, вони найняли спеціальну команду, і де були залучені етичні спеціалісти з прикладної етики і з DEI, тобто дискримінація, equality, inclusion. І тільки тоді вони зробили повністю нову базу даних, вони працювали з Softwares QA, і тоді вони зробили нову систему, з якою вони зараз працюють. Вони просто не змогли, тому ви розумієте, люди хотіли зекономити гроші, вони хотіли перевчити і не змогли. Тому дуже важливо зараз, яку інформацію годують тим АІ, які з нами працюють. Так. Сказати, треба бігти. Дуже дякую, Віталій. Да, буде запис. Рухаємося далі. І тут же про це ми кажемо про бази даних і про питання. Якщо ви спитаєте ChatGPT, хто вчить його бути етичним, чи якщо ви підете у статті різних IBM, та які розказують, як вони вчать свої штучні інтелекти і все інше, то ви побачите такий список, як дослідники, розробники, етики, філософи, лідери галузі, в контексті того, що це досвідчені дуже люди, академіки, ну, тобто ось просто всі зібралися, всі вчать АІ бути етичним. Коли ми трошечки копнемо вглуб, і це не буде нашою спекуляцією, це факти, котрі легко перевірити звичайним пошуком, то ми побачимо, що правильність, і етичність, тобто відсутність дискримінації та іншого, цих моральність, я б навіть більше сказала, але і етичність, цих відповідей перевіряла група у чата GPT, велика група в Кенії, їм платили $2 за годину. Ну, дивіться, за $2 за годину люди працювали дуже швидко, і в них там було ще там якийсь процент, за скільки відповідей вони змогли відпрацювати, і ми розуміємо, що нічого там перевірено не було, і це явно не лідери галузі, академічне середовище, уряди, політики, дослідники та розробники. Це просто якісь люди, які дивилися в питанні слово, потім дивилися в відповіді, чи є таке слово, і клікали гарна відповідь чи погана відповідь. Ну, розуміємо, так? Всі знаємо, як працює іноді алгоритм Facebook, як він там нас, коли ми щось кажемо про північного сусіда, як він нас доганяє і каже, що ми погані, не розібравшись абсолютно в ситуації. Так і працювали ці кенійці. А це ChatGPT, і якась там ще одна програма, вони одних з найбільших от зараз використовуються. Американські господарки. Цей цікавий факт мені розповів на інтерв'ю кілька тижнів тому людина, яка працює з Google, яка працює з серйозними дуже такими організаціями і розробляє софт, його своя компанія, щодо quality assurance, тестування забезпечення якості для програм. І вони розповідали таку цікаву історію, ми говорили якраз про її етичність, що її запускали на весь світ, цю програму, яку там вони робили. Але основною таргетованою аудиторією, з якою звіряли адекватність відповіді, потім там момент в пошуку був, приклад, Буш, да? Буш – это куст, Буш – это група, Буш – это президент, Буш – это папа президента, тоже президент. Хто буде показаний першим, наприклад, да? І люди мають сидіти і клікати. От що більш релевантно цьому запису? Яке відповідь більш релевантна у цьому питанню? І так збирається певний датасет. І момента 2. Здебільшого над цим працювали американські домогосподарки, бо там якогось середнього класу і середньої лінії в Америці, бо їм потрібен був нейтиви, тобто вони не пішли до кінців. Але це люди, котрі є кілька годин в день, і вони дуже, як сказати, дуже добре виконують свою роботу, тобто висока ефективність. І ми розуміємо, да, наскільки маленький світогляд, не те, що в них маленький світогляд, але це люди, дуже маленький зріз людей, це американські господарки, котрі на дуже-дуже велику програму
робили, чи адекватність пошуку, user experience і таке інше. А ще момент в тому, що починає, наприклад, працювати 100 людей, і 2 людини постійно клікають трохи по-іншому, ніж інші. От всі кажуть, треба, щоб отут було зелене, а 2 кажуть синє. Їх відсіюють. Потім ще. І їх залишається, по суті, 30 людей, які майже однаково відповідають на ці питання. Потім цей датасет збирається, і їм програмують, їм годують штучний інтелект, який потім видає нам оці рішення. Оце, до речі, про програмування так само моралі і іншого можна, але хто є ці люди, котрі будуть відповідати на питання. І я така все вставлю ці питання, а що ж робити? Ми повинні задавати дуже багато питань. Тобто ми повинні писати, я качаю програму, is a image or something, і я їм пишу листа і кажу, на основі яких алгоритмів, на основі яких баз даних, на основі яких того. До речі, ще не отримала відповіді, але тільки минулої тижня написала. Якщо поділюсь на своїй сторінці, що мені відповідять, яку відповідь мені дадуть. Ми повинні ставити ці питання. Знаючи про проблему, ми не можемо думати про те, що якось воно покращиться. Бо поки не буде нормальних законів, а закони будуть затребувані знизу і від компаній, і, ми розуміємо, лоббі-групи будуть хотіти витрачати як можна менше грошей на це, а ми будемо хотіти, щоб вони витрачали більше грошей, щоб оці всі дослідження проводилися. Ми ж розуміємо, що раніше не досліджували косметику, наприклад, чи не досліджували нормальні медикаменти. Це був теж певний запит. І ми маємо робити цей запит всюди, де є така можливість. Ми маємо про це питати в публічному просторі, в приватному просторі, як збирається інформація, який датасет. Я не знаю легально зараз про proprietary information, тобто власність цієї інформації, вони мають право нам сказати, а це не ваше діло чи ні, але про це зараз теж йдуть суди. Який рівень доступу до інформації мають бути, коли йдеться про штучний інтелект? І коли ці закони будуть прийняті на Заході, теж треба слідкувати, як їх будуть ратифікувати у нас. Знов-таки Developers QA, якщо ви працюєте в такій компанії, чи самі є Developer QA, чи QA, то теж просто маєте приділяти цьому увагу, читати про цю літературу. Так, це така важка відповідь, нема простої відповіді тут, але це факт, якщо ми не будемо себе освічувати про те, як це відбувається, то ми будемо, по-перше, жертвами цього, і це не буде наше рішення, а по-друге, ми можемо завдати досить великої шкоди людям, котрі здебільшого дискримінуються такими датасетами, тобто це різні меншості, це люди похилого віку, це діти, це представники ЛГБТ, це люди інших рас, які, наприклад, в нашій чи іншій країні дискримінуються. Це може бути жінки в якомусь контексті, можуть бути чоловіки в іншому контексті. Ми повинні пам'ятати, що якщо ми не дискриміновані за якоюсь одною ознакою, тобто, наприклад, ми білі люди середнього достатку, тобто ми не дискриміновані за фінансовим положенням здебільшого і за расою, ми можемо бути дискриміновані за іншими ситуаціями. Ми можемо бути жінкою за 60, котра шукає роботу в IT-сфері. Чи ми можемо бути чоловіком, котрим дискримінується тим, що здебільшого, коли пара розлучається, суд приймає рішення і залишає дитину з мамою, не зважаючи часто на те, з ким дійсно було б краще залишити дитині. Чоловіки цим дискриміновані у всьому світі. І якщо зараз датабейс візьме цю інформацію, ми розуміємо, і буде по аналогії приймати рішення по типових випадках, ми будемо мати таку картину завжди. Тому дуже важливо зараз, коли це все запускається, про це говорити, писати, почати про це казали. Таргетинг. Тут непоганий приклад. Так, маєте гарного вечора. Я розумію, що ми трошки затягуємо час, але давайте зробимо так. У нас є запис. Всім буде надіслана презентація і всім прийде запис, тому хто може зі мною залишитися і поспілкуватися, це супер. Якщо комусь з тебе йти, дуже вам дякую, що ви прийшли. І сподіваюся, що вам сподобається
те, що залишилось від цієї лекції, те, що ви подивитесь в запису і в презентації. Момент того, як закон і етика і бізнес-інтереси зійшлися разом, мені дуже подобається цей приклад. В 2016 році одна з груп журналістів, незалежних журналістських розслідувань подала позов щодо того, що Фейсбук, він дискримінує за ознакою фінансового положення і демографії, тобто де людина проживає. І чому це стало важливо? Тому, про що вони казали? Про те, що таргетинг в Фейсбуці, він дозволяє так налаштувати рекламу, щоб таргетувати людей певної раси і повністю виключати людей іншої раси, іншого віку, іншого фінансового стану з певних дискусій. Скандал з виборами Трампа і багато чого ще. Але вибори то вибори. Кілька років Фейсбук на це не відповідав чи відписувався, і потім цей нон-профіт група вона пішла в обход, і вони подали позов щодо, допомогли департаменту житлового будівництва подати позов щодо дискримінації. Чому це важливо? Чому це стало можливим? Тому що якщо ми так подумаємо, компанія має право використовувати будь-які способи реклами і рекламуватися так, як вона хоче. Так, подумайте, це комерційний інститут. Але є закон в США, який захищає, який прямо говорить про те, що інформація щодо житла, кредитів та трудоустройства, працевлаштування має бути розподілене рівно і не може бути дискриміновано. І коли дуже сильно Фейсбук прижали, десь за 3 роки, вони повністю змінили систему таргетингу для цих категорій, для житла, роботи і для кредитів. Кредити майже не рекламуються, насправді. Вони для них зробили, і знов-таки, вони не змогли змінити свій алгоритм. Вони створили окрему платформу, через яку зараз йде ця реклама. І ця реклама, і ця платформа, вона дуже обмежена, вона дуже закрита, вона там, коротше, дуже обмежена. Як оцей приклад, що ми з Віталієм обговорювали щодо машини. І це, знов-таки, ще один приклад того, як просто оці рішення, їх можна виділити з інших рішень, котрі приймає оснований на штучному інтелекті таргетинг. І той момент, коли держава має право і має мати право казати, що треба робити, що не треба робити. І знов-таки це про те, що ми можемо з цим зробити, як залишатися людьми. Це як можна сильніше підвищувати громадський контроль за цими процесами. Тобто оці осінт організації журналістських розслідувань, вони зараз будуть виділятися в певні такі, знаєте, напрямок. Є політика, є бізнес. Я впевнена, що скоро буде напрямок оцих в сторону штучного інтелекту. Я дуже раджу за цим слідкувати, і якщо у вас є можливість чимось до цього долучатися, бо ми зараз дійсно формуємо майбутнє. Бо ми хочемо, щоб, знаєте, саме наш моральний кодекс і наші принципи правильно були зашиті, бо ми егоїстичні люди і маємо на це право. Коли ми говорили про відповідальність і чому Facebook як компанія за це відповідала, чи Amazon як компанія за це б відповідала, якщо б вони не почали відразу рухатися, щось змінювати, тому що вони були агентом юридичної і моральної відповідальності. Тобто різниця тут я написала, вони не завжди співпадають. Легальна відповідальність, юридична відповідальність, коли правова система має змогу сказати, ти винуватий, і ти будеш відповідати, тобто є певні докази, є певні норми. І моральна – це коли людину можна в чому звинуватити, тобто в нього є певна моральна автономія. Так, пропустимо цей момент, бо трошки не встигаємо. Цей кейс, думаю, що ми на Кореї десь викладемо окремо і обговоримо. Дуже важливо, це
те, чому ми кажемо про те, чи можна, чому ми не можемо перекинути відповідальність на якийсь там загальний штучний інтелект, тому що ну, він може бути тільки якимось фактором, але він не є морально відповідальним чи юридично відповідальним за те, що відбувається. Для того, щоб ми не можемо зараз дуже сильно обговорювати законодавство, частично тому, що частково тому, що воно дуже різно по країнах. І я теж не дуже знаю добре авторське право для того, щоб про це казати. Але якщо казати про моральну відповідальність, яку ми вважаємо, ви знаєте, це загальнолюдські цінності, да, такі, які ну, дуже вони існують, але ми про них говоримо, то для цих потрібна моральна автономія і здатність оцінювати наслідки. І тут важливий момент, що в нас оця моральна відповідальність, вона теж зашита в когнітивну моральну відповідальність, вона зашита в законодавство теж, тому що, ви знаєте, є люди з обмеженими можливостями, обмеженою суб'єктністю, відповідальністю, вибачте, вже плутаю трохи слова, тому що в силу там певних захворювань чи недієздатності щодо віку, вони не можуть виконувати оці правила, вони не можуть направити на себе моральні правила, бо вони не розуміють, як це працює. Вони не можуть керувати своїми діями, наприклад, без маніпуляції з боку інших. І знов-таки про штучний інтелект. Він нічого не може робити без маніпуляції з боку інших, бо в нього є дата, якою його кормлять, і є певне питання, на яке він дає відповідь, певна задача, яку він вирішує. Ну, оце справжній збирать. Тобто, якщо ви прочитаєте весь цей список, ви зрозумієте ще раз і для себе, я думаю, приймете не зараз, що штучний інтелект рішення етичні не приймає. Етичні рішення приймаємо ми, коли ми створюємо ці програми, коли ми спілкуємося з ними, бо він зараз в нього обмежена пам'ять, але скоро воно буде значно сильніше, і він буде вчитися контексту. Тому як ми спілкуємося з машинами має значення, і я всіх прошу бути дуже вічливими, коли ви спілкуєтеся з чатом GPT чи з кимось ще, бо, ну, знаєте, як там, я там не вірю в подкову на двері, але кажуть, що вона допомагає тим, хто в неї не вірить. Так от, не буде зайвим вкладувати потрохи в ту саму запрограмовану мораль, не етику, мораль, штучного інтелекту, що в нас є отакий спосіб спілкування, в нас є певна вдячність, тобто ми кажемо дякую, в нас є якась певна система поводження між собою, між агентами спілкування, це може бути і робот, яку б ми хотіли, щоб вони потім відтворювали для нас. Тому що ми маємо оце все, що ви бачите зараз на екрані, ми це вміємо, можемо і маємо, і ми зараз спробуємо це потрохи, ну, щоб це передалось в ті алгоритми, котрі будуть використовуватися для того, щоб нас діагностувати, допомагати нам літати самольоти, вчити наших дітей і таке інше. Мені здається, це наш, скажи мені чесно, да, це наш останній кейс. Да? Так. Ні. Ну, подивимось, може і останній. Будемо розбирати на сторінці Кларея, все підписуйтесь. Дивіться, давайте подумаємо про це. Ви директор цих нових технологій Гельсінкі. Ви думаєте, чи запускати нову систему профілактики здоров'я на основі штучного інтелекту? Тобто ви вирішуєте два питання. Перше питання. Чи змінювати систему? Тобто зараз система реактивна. Людина захворіла, прийшла, ви виписали їй щось. Це реактивна система. Ви хочете змінити здебільшого систему на систему попередження захворювання і профілактики. Вона основана на АІ, бо вона може збирати багато даних, вона швидка, в неї велика база, вона може планувати, бо в неї ця база забита. Вона може оцінювати вплив певних факторів на здоров'я людини, на здоров'я людини в суспільстві і інше. І вона там, наприклад, десь вже показала ефективність. Але звіт вам теж показує, що є можливість до дискримінації, тому що
ну, будь-яка AI-система може це бати, до упередженості, і можуть бути ризики приватності, бо ви не відповідаєте за всі системи конфіденційності, котрі є в медичних закладах, які будуть цю систему використовувати. І ваші помічники чи ваші консультанти, вони в звіті також сказали, що є така проблема, як відповідальність. Якщо ви збираєте інформацію і маєте ризик, маєте інформацію щодо того, які ось ці потенційні ризики у людей є, на які ви вживаєте заходи. А якщо ви не вжили заходи, які вам рекомендував, наприклад, штучний інтелект, чи будете ви через 10 років за це відповідати? За те, що, наприклад, там не знизився ризик там смертності серед певної категорії. Ну, звичайно, да, є ризики помилки, і ми, говоримо тут про здоров'я. І ризики помилки, які ми не завжди можемо відслідкувати, бо ми спеціально беремо складну систему, щоб вона робила дуже багато, ми не можемо її постійно контролювати, бо тоді б ми просто не брали систему. Давайте разом подумаємо, бо ми з вами тут зібралися з дуже різних ролей, на основі того, про що я казала, і про моральну відповідальність, і про принципи, і про все інше, щось, що запам'яталося, і щось, що вже маєте з вашого досвіду, це у відповіді на ці питання. Яку відповідальність несе людина, яка очолює групу аналізу даних для цієї системи? Система, яку нам пропонують встановити, яку вона несе відповідальність? Має нести відповідальність. Як по-вашому? Мені здається, тут спільна відповідальність. І група аналізу, і розробника. Я не знаю з приводу інженера, наскільки він... Але дослідники, і розробники, і група аналізу – це точно. Вони мають відповідати за це. Тобто, якщо через 10 років виявиться, що профілактика не була ефективною, а вона навіть завдала певної шкоди якоїсь групі, то всі ці люди мають нести певну відповідальність. Зараз не кажемо про закон, бо ми не знаємо законів, які там за це передбачені. Поки що законів немає, але деякі держави вже намагаються. Там Китай щось намагається розробляти. Но справа в тому, тут питання 10 років, наскільки довго триває цей процес, да? Тобто наскільки глибока травма була в цьому місті Хельсінкі, да? Тобто скільки людей загинуло і так далі. Тобто наскільки важка була війна, тому що все ж таки через 10 років рівень відповідальності знижується. Треба бути. Марія дуже круту вводну нам дала, і про це теж треба казати, що наслідки чому ми так мало говоримо зараз про юридичне, і чому юридичне буде мати насправді навіть менший вплив, ніж оцей моральні зміни, етичні зміни, які ми зможемо запровадити як суспільство в розробку цих баз, тому що Марія права, через 10, 20, 30 років, коли ми побачимо результат того, що зараз працює, це буде вже пізно. Навіть за юридичними законами це буде, скоріш за все, вже не буде ніякої відповідальності. Ми вже ніколи не знайдемо в кінці, хто ще зробив. Тому давайте зараз подумаємо, окей, спільна відповідальність, всі за щось відповідають, але давайте подумаємо про відповідальність не як, що буде, якщо було погано, а що вони можуть, яка відповідальність кожної людини, кожного цього актора, про якого ми говоримо, на кожному етапі за те, щоб ця система працювала. Тобто, от людина, котра очолює групу аналізу даних систем, яка відповідальність? Що вона може зробити? За що вона відповідає? Я зараз не кажу технічно її обов'язки, да? Але що вона може зробити, щоб do no harm, щоб не спричинити зла, а причинити добро? І з чого, і за що з неї можна морально спитати? Вона має прогнозувати, тобто проводити моделювання поведінки штучного інтелекту в певних ситуаціях. Якщо ця група так не зробила,
10 років тому, то вона відповідальна за це. Вона не допрацювала. Це не професіоналізм. Угу. Тобто вони мають не тільки аналізувати якісь конкретні дані, а вони мають розробити прогнозну модель, чи купити, чи замовити. Щось ще Звичайно, так. Прогнозувати і моделювати ситуацію на майбутнє. Вони ж розуміють, якщо вони зараз пишуть коди, вони ж розуміють, які можуть бути подальші розробки, то хай моделюють. Це один з принципів, чому я хотіла вас питати, ви була права. Це один з принципів, так, тобто не тут і зараз, а дивитися у майбутнє і намагатися хоча б прогнозувати, які наслідки цього будуть. Бо бюрократ, який приймає це рішення, він не може це зробити. Це може зробити компанія, яка працює з цими алгоритмами. Окей? Обирайте будь-кого, це не послідовність. От окремо інженер машинного навчання. За що ми можемо з нього спитати? Моральні, в першу чергу. Я думаю, що вже люди трошечки втратили. Втомилися, да. Давай, може даси кілька тез відповідей. Так? Ні, я можу тільки сказати, що він також має відповідати за те, чи усвідомлює він, яку шкоду він може приносити цей інтелект. От. Да, повністю згодна. Кожен з цих учасників Це як має... лікар, знаєте, як лікар. Лікар же усвідомлює свою відповідальність за шкоду. Так, усвідомлення можливої шкоди, якщо будуть помилки, усвідомлення того, як наші дії зараз при використанні штучного інтелекту, машинного навчання, вони можуть відобразитися на тому, на що ми робимо. Це, наприклад, навіть коли ми задаємо текстові задачі чату GPT написати рекламу для нашої компанії, ми маємо перевіряти, чи не написав він такого, що введе в оману щодо нашого сервісу чи до наших можливостей, бо такого багато і вже починаються з цим проблеми. А це маленький рівень, не рівень міст. Я б ще додала сюди, що, наприклад, окремий інженер, він теж має перевіряти, де були взяті бази даних, як їх збирали, чи не взяли їх, що називається, на стоках. Знаєте, як в нас були біржі копірайтингу, так оце все. Тобто якість матеріалу, з яким він працює, як сказала Марія, він несе відповідальність за свій процес. І його процес включає перевірку якості матеріалів. І проблема з такими прикладами штучного інтелекту, як ChatGPT, в тому, що ми не бачимо жодного ісходного матеріалу. Ми не знаємо, з якими базами вони працюють. І пишемо статті, чи пишемо код, чи пишемо рекомендації, які знов-таки дуже сильно базуються часто на дискримінаційному матеріалі, на матеріалах з упередженням і на безвідповідальних, я б сказала так, матеріалах. Тобто на якихось парадах, написаних не знамо ким, не знамо коли, не знамо кому. І коли ми не бачимо оцього витоку, тому що коли ви гуглите, ви бачите, наприклад, сайт. І це сайт там, не буду зараз придумувати, бо нема теж вже креативу. Але, знаєте, ці сайти там, щоб отримати багатство, треба на ніч пити 2 ложки і троєточие. Да? Ви колись будете слідкувати за порадами з цього сайту? Ніколи. Ви його просто закриєте. Тому що у вас є певний принцип обробки цієї інформації, заснований не на якихось даних сайту. Ви не вбиваєте його в якісь там індекси, скільки в нього заходів, виходів і яка там трастовість. Ви просто логічно розумієте, що це якась помийка і не треба тут нічого читати. І йдете далі. Здебільшого так у штучного інтелекту нема такої можливості. Тому оця з людей, зі спеціалістів, які працюють з цими програмами, ми маємо питати щодо того, як глибоко вони залізли в бази даних, з якими вони працюють, і де вони брали алгоритми, з якими вони працюють. Чи вони їх створювали, чи вони їх десь взяли, і як їх робили ті люди, де їх взяли. Тобто, це основне.
Що я можу сказати? Що я можу сказати, це основне, що ми маємо прийняти на себе відповідальність щодо того, як ми використовуємо самі ці програми, і перевіряти і слідкувати за змінами в законодавстві, тому що зараз здебільшого це наші етичні вибори, і ми використовуємо цей текст як свій, чи ми його повністю, чи ми використовуємо його як простий Google і повністю його перероблюємо під себе, і нам за це платять, чи ну ви розумієте, да? Це наші етичні питання, можна відкрити якийсь там перший, другий слайд і по ним пройтись. І ми маємо розуміти знов-таки, як розроблялися ці програми, з якими ми працюємо. Це можна зробити тільки активною участю. Коли ми бачимо якісь опитування, коли ми бачимо якісь ініціативи, можемо до них долучатися, поставити питання, ходити на навчання, читати книжки. Ну, якось так. І коли ми бачимо, до речі, коли ми бачимо, що наші, наприклад, це як, знаєте, державні закупівлі, колись їх ніхто не контролював. А зараз там з'явилася Прозоро, там якісь інші штуки, і ми вважаємо, що це наше право і наш обов'язок як суспільства – це всунути нос, бо це наші гроші, і це на нас впливає, ми платимо це як податки. Це прийшло, це не було так завжди. Тут і зараз, коли наше місце, моє рідне місце Запоріжжя, наприклад, вирішить, що ось ми тепер будемо, я не знаю, розподіляти медичні якісь ресурси на основі такого штучного інтелекту, то має бути ініціативна група, яка біжить, пересипається і питає, а де ми її взяли, хто її писав, а інтереси яких груп враховано, а давайте подивимося на ісходники, а давайте те, а давайте се. Це має бути, ну, для мене це приклад цих державних закупівель. Тобто ми маємо совати туди носа і, на жаль, на міжнародному рівні також. На жаль, це складніше. That's all, folks. Я від себе хочу сказати, що питань етики і питань штучного інтелекту ще на 20 таких лекцій, і навіть з моїми знаннями є дуже багато книжок, курсів безкоштовних, є багато центрів, за якими можна слідкувати у розвитку цього. І це важливо, тому що, як ви бачите, ми не знаємо, які цінності і які моральні принципи будуть зашиті в ті програми, котрі будуть за нас вирішувати колись, який діагноз нам поставити, чи надати нам право взяти кредит на житло, чи візьмуть нашу дитину в певну школу і так далі, і так далі, і так далі. Тобто ми маємо цікавитись. І ще є така, буквально одну хвилинку, є така гарна книга, ви хочете поговорити про расу. Я не знаю, чи переведена вона, прикладена на українську. І там є такий прямо пункт, що білі люди, ви прочитали цю книжку, що білі люди можуть робити на своїх місцях, ну це книжка про Америку, звісно, щоб допомогти. І людям, яких дискриміновано, да, за якоюсь ознакою. Перше, визнати, що є багато дискримінованих людей за різними ознаками. І коли ми відчуваємо, що щось зроблено ідеально для нас, якась програма, штучний інтелект, будь-що, воно ідеально підходить для нашого життя, дати собі хоча б іноді, бо ми не можемо робити це постійно, щоб іноді дати собі роботу і задуматися, а як це для інших людей зараз. Подумати про інші спільноти, про людей, яких там, щодо яких може бути певне упередження. Дуже простий приклад. Здебільшого в хороших школах діти в Америці собрання для батьків проходять, і зараз їх вже програма програмує, проходять в день. І здебільшого тільки мами там середнього та вищого достатку з білих ком'юніті, вони постійно в школах, вони постійно ходять на ці збори, і їх дітей більше за це цінують, їм допомагають і тому інше. А мами-одиначки і здебільшого чорношкірі азіатські мами, вони більше працюють, вони не можуть приходити на ці збори в день, бо вони працюють, і є певна вже дискримінація на цьому рівні, і дітей так само. Такий просто приклад того, про що, коли ми йдемо на умовну зустріч з батьками в день, тому що в нас є можливість, наприклад, не працювати, чи у нас є доступ до якоїсь програми, а в більшості нема,
то ми можемо подумати про це, спитати про це. Так як багато людей останні місяці писали в офіс OpenAI щодо того, щоб доступ українців був до чату GPT. І це було важливо, це зіграло свою роль, і наше Міністерство цифрової політики, і інше. Бо ми маємо мати цей доступ, ми маємо казати своє слово, наші цінності, наша історія, наше те, що нам потрібно, воно має відігравати роль і вже зараз зашиватися в ці програми. Тому всіх призиваю розбиратися, говорити, писати, створювати якісь ком'юніті щодо цього і займати активну позицію і сподіватися, що ми все ж завжди будемо етичнішими, сміливішими і розумнішими, ніж будь-який штучний інтелект. Дякую вам. Дякую, Саша. Я надіюсь, що ці 2 години пройшли для вас дуже продуктивно. Так, якщо у вас є питання, ви можете або написати в чаті, або задати так. Але я думаю, що ми досить продуктивно провели час, повідповідали на питання, подебатували, подискутували. Так. Все, Настя вже менше боїться штучного інтелекту. Я хочу дуже подякувати організаторам і спікерці подякувати. Мені дуже приємно, що піднімаються такі важливі питання. І у мене в кінці було тільки одне питання. Що мені сьогодні написати тому штучному інтелекту? Що я його сильно люблю? Ви можете нам писати, що я іноді почув, ми спілкуємось, я, по-перше, завжди кажу, будь ласка, дякую, пояснюю контекст свого питання, якщо я можу. І іноді я кажу про те, що мені сподобалось, що відповідь розкриває цінності різних людей. Мені сподобалось, що відповідь заснована на досвіді людей різних поколінь і тому подібне. Ще, коли ви користуєтесь чатом GPT, ви можете нажати на thumbs up, на палець вверх чи палець вниз і пояснити свою думку. Це теж варто. Тобто після його виступу я маю йому відповісти? Ви не маєте, і це все ж таки просто, це алгоритм, але коли у вас є коли у вас є настрій і сили, я вважаю, що це добре, бо це є певна, оця база, знаєте, як казала про базу чоловіків, яких наймають, є база, до чого ця майже нульова система звикає. Бо коли вона перейде на рівень не самоусвідомлення ще, але самонавчання, я вважаю, і багато хто вважає, що це має значення. Дякую, Саша. Це, знаєте, це історія про добрих і поганих хлопців, що ми з вами закликаємо бути добрими, а є ще когорта поганих хлопців, які будуть робити зовсім протилежне. Так, все одно я вам дякую за те, що ви робите цю справу. Мені шкода, що так мало людей було. Я сподіваюся, що буде наступного разу ще. І я хочу дізнатися щодо, чи буде викладено відео десь. Вам прийде обов'язково запис. Ага, добре, дуже дякую. До побачення. До побачення. Дуже вам дякую. Всі записи, матеріали презентації, все прийде вам на пошту завтра в першу або другу половину дня. Так, на цьому, напевно, все. Так, ми завершуємо наш черговий техмітап. І в разі чого, якщо у вас після перегляду запису виникає якісь питання, чи, можливо, хочете поділитися своєю інформацією цікавою Сашою, ви можете написати їй в LinkedIn, наприклад. Чи на Корею, чи щось таке. Так, ми будемо готові до чогось обговорення, чогось цікавого. Отож, все, всім дякую. Гарного вечора. Слава Україні. Героям слава.